суспільстя, до них тобі, Титане, кладемо. Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття. Тебе своїм сучасником звемо. Зрителі, це Ріпост, це онлайн-трансляція, город Южний. А сьогодні 10 марта. І дні поразу. А очисна годовщина сьогодні смерті. Ще були дні і дні. Поета, читателя, художника. Ідуть дитинством до Тараса. Ми будемо дитинством. Мені. Коли душі мої тривога, сьогодні тут проходять городські мероприятия, коли душі приглашені ученики южних школ. Любити Шевченка, любити Україну, любити Україну, любити Шевченка.
Минуло багато років від дня народження Тараса Григоровича, славного сина українського народу. Але і сьогодні його слово живе між нами. Шевченко – це наша душа, наша мудрість, наша сила. Які б нещасті і мухи не випадали на долю нашого народу, він вистоїть, якщо з ним буде шевченківське слово. Він завжди підтримував і підтримуватиме нас, додаватиме снаги. Тож нехай заповіт великого Кобзаря стане невичерпним натхненням для збереження мови народу, звичаїв та пісень. Нехай вогонь його душі заповнить у ваших серцях іскру віри, надії та любові до звісної землі і свого народу. Слово надається міському голові Новацькому Володимиру Миколайовичу. Шановні друзі, шановні юзниці, шановні гості, сьогодні вся Україна вшановує пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Це людина, яку знають не тільки в Україні, а далеко за її межами. Його іменем називають вулиці, майдани, проспекти. Йому ставлять пам'ятники у багатьох країнах світу. Твори Тараса Григоровича Шевченка пронизані любов'ю до батьківщини, і він сьогодні може бути взірцем того, як треба любити свою батьківщину, любити Україну і як за неї боротися. Ви знаєте, що сьогодні Україна переживає, напевно, найважчі часи свого існування. Іде війна. Тисячі людей віддають своє життя за незалежність своєї батьківщини. Сьогодні це не може знайти відображення на економіці і соціальному розвитку нашої країни. Не може це сказати і на розвитку нашого міста. Але я дуже вдячний всім жителям нашого міста за те, перше, за порозуміння, за те, що вони роблять все для того, щоб місто жило, місто будувалось. І сьогодні практично місто працює, люди мають робочі місця, розвивається соціальна інфраструктура. Сьогодні ми повинні знайти те, що може сьогодні об'єднати українців. І я думаю, що іменно Тарас Григорович Шевченко може об'єднати нас, українців, біля себе. Ще однією такою силою об'єднання може бути, а вірніше вже стало це гімн нашої країни. Сьогодні 150 років гімну України. За все існування нашої держави ще ніколи так часто не виконувався гімн, як виконується він зараз. Він виконується на площадях, палатах культури, на всіх загалах, де збираються люди. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Слава Україні! Героям! Не одсурайся від рідної мови ні в тиші дні, ні в дні громові, ні в дні підступно мовчазні, коли стоїш на крутизні, один чолом сягнувши птаха. Холодний вітер попід пахви бере і забиває дих, щоб ти скорився і притих. Не одсурайся, мій сину, мови, у тебе іншої нема. Ти плоть і дух, одне єдине, зі словом батьківським людина. Без нього просто плоть нема, без мови в світі нас нема. Схаменіться, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіти щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся. На чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. Учитись,
Читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безкінечній веселого дому. Свою Україну любіть, любіть її во время люте. В останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Не цурайтесь того слова, що мати співала, як малого сповивала, з малим розмовляла. Любітеся, брати мої, в країну любіти і за неї безсталанно Господа моліти. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давняя година, і оживе добра слава, слава Україні, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Мы видим учеников школ. Все школы представлены сегодня. 18 старшие классы. Одним из важных уже сегодняшних моментов будет совместное пение гимна Украины с учениками Вижницких школ. Очень много людей, несмотря на то, что подобные мероприятия в Южном проводятся в основном в первой половине дня или днем. Обычно выпадают такие мероприятия на выходные дни, но так как сегодня у нас вторник, организаторы решили провести мероприятие именно в то время, когда заводчане и прокурсив большая часть актива города вернется с работы, чтобы ученики вернутся из школы с тем, чтобы все могли и принять участие, и присоединиться к этому важному дню сегодняшнему. Сейчас уже завершилась композиция. Ансамбль бандюристов подходит со сцены. Сейчас будет следующее выступление. Ставлю нас Петченко за ковідом, безсмертним, як саме людське життя. Ми будемо славить перед цілим світом живе і святе шевченківське ім'я. Багато літ минуло з того часу, праправнуки вивчають заповіт. У Каневі склоняється Тарасу не тільки Україна, цілий світ. І сьогодні ми виконуємо ще один заповіт Тараса Григоровича. І мене, сім'ї великі, сім'ї вольні й нові, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. 10 березня, день пам'яті Шевченка. Поховали, тихенько Україна плаче. Поховали дух великий і серце гаряче. Поховала наша мати найкращого сина, вічну пам'ять заспівала уся Україна. Це колектив народного хора під руководством Анатолія Тарчука. Дуже красива народна пісня. Ну, тем временем на улице у нас еще пока светло, и южники все подходят и подходят. Представители правоохранительных органов бдят. Думаємо і лихо мене з вами. Це відомий вістер, який говорить про Шевченка.
видела Надежду Конопатку, предлагаю с нами со мной зайти и пообщаться. Сильно Конопатка, специалист отдела культуры, управления УФСМП. Сейчас мы, давайте с вами так, чтобы было видно, встанем на таком месте, чтобы было и видно, и слышно. Надежда Дмитриевна, ну, с прошедшими праздниками и сегодняшние мероприятия, конечно, оно имеет такой поминальный больше характер, безусловно. Но расскажите немножечко о программе и почему вечером отмечается. Ну, вечером просто с той целью, чтобы могли больше школьников видеть там, в учебном процессе, не может прерывать. И для того, чтобы взрослые люди, которые приехали с работы, тоже могли присоединиться к нашей акции, к нашему мероприятию. Но программа, она составлена из многих произведений, произведений Тараса Григорьевича Шевченко и его стихотворных текстов, и уже положенные на музыку, песни, песни. Конечно, это исполнение гимна. Впервые в таком количестве людей будет исполняться. Надя Бучка будет поставлена красиво, и с этого будет возвращение. Цветы возле памятника нашего, да? Цветы возле памятника, все все поднимают памятник. Там мало места, такое количество людей, мы пока не замечаем туда, поэтому раз у нас такая большая акция, то мы, конечно же, Угу. Исполнять гимн, как я понимаю, запланировано будут школьники старшие классы, да? Или как? Там и представители детских садов, то есть все маленькие дети, начальные классы, средние, старшие. То есть мы не ограничивали возрастную категорию. То есть те, которые имели желание, те, которые готовили в школах. И я так думаю, что коллективы дворца, которые будут какие-то заняться, или те, которые просто неравнодушны, которые патриоты, которые имеют возможность и имеют желание. Угу. То есть юженицы тоже могут, в принципе, пить, да, спокойно, так сказать. Я думаю, что это самое популярное сейчас произведение, которое да, на устах у всех. Поэтому, угу, знаете, даже не было проблемы как бы доучивания текста, потому что от мала до велика слова гимна все знают. Да, это точно. Если, мне кажется, еще пару лет назад нужно было раздавать. Да. Правда мы же мы были такие инициативы, привить. Годовщина независимости, мы раздавали слова, мы специально разучивали в школах тогда, были записи на видение, это искусственно призывали, да, но это все равно не то, по сравнению с тем, да? 10 назад я, наверное, была в Белоруссии, у них был, по-моему, день независимости в Белоруссии, у них все праздники государственные заканчиваются тем, что мы были в Могилеве, на сцену выходит коллектив, творческие академические пения, они исполняют гимн Белоруссии. Вот я была поражена, очень много было людей, я просто ходила и заглядывала им в рот, они поют или не поют, у них это элемент братства, вот они обнимают друг друга, независимо от того, знакомы ли они знакомы, они все пели все. Меня тогда это поют, я приехала, я все время говорю, давайте что-то делать, потому что на том, сколько возвращена, и, конечно, плохо, что в стране так получилось, но положительный. К сожалению, да, но да, мы теперь все его чувствуем сердцем, да, наверное. А, может быть, какой-то рекорд планируете поставить сегодня? Мы пока об этом не задумываем. Там, во-первых, очень сложная процедура. Мы когда-то пытались, когда думаем, мы смотрели, когда там заполнение еще всяких бумаг, потом тебе там будут давать согласование. То есть, мы если тем более Дим Украины сейчас, наверное, это мы будем брать Майдан и типа все остальное, там, конечно. Я так думаю, что если идти на рекорд, то это надо дать какое-то произведение, которое будет настолько известно. Понятно. Хорошо.
Ну, спасибо большое за интервью, хорошего вечера. Все, пока что очень торжественно. А вы, кстати, думали о том, сколько... Главное, чтобы они теперь зашли на ступень. Ага, да-да-да. Просто очень много людей пришло. Вы вообще так, ну, представляли себе, сколько их будет? Мне кажется, тут больше тысячи человек. Честно говоря, я думала, что будет их еще больше. Еще больше, да? Но я, честно говоря, очень даже, ну, как бы и рада. Да, я, ну, думала, что тут будут школьники, там, сколько их, все, все. Ну, поэтому мы рассчитывали на вечер, чтобы... Конечно, мы не подаем конкуренцию волейбол. Ты сегодня волейбол еще, да? Да, перебиваете вы весь план. Сколько еще будет выступлений? Вы можете попробовать еще одна песня, потом будет исполнение гимна. А, то есть через одно выступление будет гимн, а потом выступление уже, да? Хорошо, ну спасибо большое за информацию, все, еще увидим. Мы продолжаем нашу трансляцию, собственно говоря, за гимн еще совсем немножко. Действительно, людей, когда ты дорожитися Шевченком, любити Україну, як любив її поет, берегти, як берегли її наші діди і прадіди. Ми повинні читати його твори, і наша мова буде гарною, чарівною, барвистою, бо українська мова – одна з найкращих мов світу. Сьогодні не тільки День пам'яті Шевченка, а ще совмісного піння кожної школи підготовилася до цього мероприятию зарані. Ми впевнені, що ці дати співали не випадково. Тому запрошуємо усіх присутніх приєднатися до колективного виконання гімну України.
уже скоро вечер. Сейчас будет возложение цветов. Памятник посещения. Наталья Медюкина, журналистка «Тарипост», но уже там процесс возложения цветов мы не будем показывать. Его нам отснимет на свой фотоаппарат Ольга Комарова.